Очевидно, ситуація в країні така, що українському народу не дуже цікаво спостерігати зараз за шоу. Бо їм не до шоу. Бо люди виживають насправді, а ми влаштовуємо шоу. Бо нам цікаво тут бійки повлаштовувати і багато інших речей. Ми всі сюди виходимо і тут всі засуджуємо. Але давайте покажемо приклад нормальної, адекватної саморегуляції, що депутати спроможні хоча б адміністративними засобами, даруйте мені, карати за банальне хуліганство. Це нормально, тому що якщо ви вийдете на вулицю і будете там когось бити, то вас, очевидно, притягнуть до відповідальності і посадять на кілька діб. Від нас чекають продуктивної роботи. Ми засуджуємо тушок, ми маємо прийняти рішення, що ці тушки не повинні входити ні до яких груп і комітетів, тому що це не є нормою і не повинно бути нормою.